Grécia. Quero vestir na toca. Це не перша історично опублікована у відкритій літературі кореляційна атака на комбінувальні генератори гами. Ну, власне, того секретаря. Значення, тобто,
формується початковий стан, так, генератор, як звичайно, формується певним чином, формується початковий стан. Далі регістри слуху працюють у звичайному режимі, з рівномірним рухом. Так? І якщо позначити от таким символом, X-синтексом G, знак лінійної рекуренти, і цей знак, так, і там в такті. Лінійна рекуренти, яка виробляється житим регістром, так, то знак гамми буде мати ось такі вироби. Тобто в ідеалутакті тут буде знаходитися ось такий знак, а ось тут буде ось такий, так? Цієї рекуренти. Усі ці ікси і символи, так? Вони лінійним чином виражаються через початкові стани регістрів. Тобто кожен такий знак є просто лінійною функцією, так? Початкового стану відповідного регістру, який виробляється. Ну і фактично, да, от ця система буде системою рівнянь від якого числа змінних? Система рівнянь від L1 плюс і так далі, да, EN змінних. Ці змінні – це є точні елементи початкових станів регістрів, з яких складається генератор, так? Звичайний комбінувальний генератор рамок, фактично, да, розглядається. Так, ну, значить, задача полягає в тому, щоб віддавити початковий стан з виходу. Тобто задача треба відновити. Початковий стан генератора комбінування за вихідною послідовністю. Загалом. Вважається, що обсяг матеріалу є необмежений. Тобто противник має доступ до такої кількості знаків гамми, яку він побажає отримати. Обсяг гамми, доступний криптоаналітику або противнику, потенційно не обмежений. Ну, ми знаємо, що можна різним чином розв'язувати цю задачу, в принципі. Так? Відновити початковий стан генератору комбінувально за виходом. Можна алгебраїчне так і будувати. Тобто, систему рівнянь просто розв'язувати алгебраїчними методами. Ну, можна і, звичайно, переборним методом. Так? Переборним методом. Відновлювати, шукати розв'язок системи рівнянь булових, від L1 і так далі, плюс L1 змінних. Та шляхом перебору усіх можливих значень цих змінних. Ну і складність перебірного методу буде 2 в степені L1, плюс і так далі, плюс L1. Це складність повного перебору. Початкових станів, повного перебору. Ну, для чого я і наводжу цю складність? Для того, щоб порівняти потім з нею, да, складність власне атаки генетрання. Та яка буде швидша? За певних умов, звичайно. Ну, умова тут така. Так, можна застосувати атаку генетрання. Умова така, значить. Припущення. Значить, існує функція G від K-змінних, яка менше, ніж N. Вважатимемо, що це перший казмінник. Існує функція від казмінних. Нехай це будуть змінні x1xk. Така, що
неймовірність співпадання. При випадковому рівноймовірному аргументі, да? Значення функції. Та ж не більше, ніж одна друга. Вірність не співпадає, що позначення були ближче до традиційних, так? Вірність не співпадає. Рівня P і P є не більше, ніж одна друга, то множити на один мінус старше. Дещо дешево. Оця ймовірність живе з такими ймовірностями функціонального вигляду, так би мовити, мали справу. Що це означає? Так? Що при випадковому рівноймовірному виборі змінних і незалежному один від одного, що вибирати, незалежно один від одного, випадково рівноймовірно, та ймовірність подій, яка полягає в тому, що значення функції співпадають, так? Оце є ось. Це ймовірність. Вона просто дорівнює, да? Тут класичний підхід до значення ймовірності використовується. Да? Оця ймовірність P, вона просто дорівнює кількості аргументів, да? На яких співпадають функції. Вони в нашому. Поділено кількості, яка ділиться на два в степені. Я тут пишу аргумент x, да, вважаючи, що функція g, яка залежить від k змінних, да, залежить фіктивно від решти. Тобто обидві функції да, розглядаються як функції, задані на цій самій множині. І тут ймовірність обчислюється саме за таким припущенням, так? Що вже залежить від k змінних, k менше, ніж n, так? Але розглядається як функція задана на той самій множині, що і f, яка залежить від n змінних. Ну, іншими словами, де кореляція, де тут кореляційний характер, так би мовити, атаки, так? В чому він проявляється? Для функції f, да, яка для функції f, яка залежить від багатьох змінних, да, від n, існує отаке статистичне наближення, да, що є функцією, яка залежить від меншої кількості змінних. В даному випадку, ну, від перших k. Хоча те, що вони перші, так, це просто домовленість наша. Тобто тут функція від меншої кількості змінних. І перший край змінних регістрів, так, залишаються від східного генератора. І береться функція від меншої кількості змінних, від k. Ну і якщо на входи, так, на входи функції обох, якщо на входи функції подаються набори змінних, що є незалежними у сукупності, випадковими рівноймовірними, то ймовірність співпадання значень цих двох послідовностей, що виробляються такими генераторами, так, буде не менше, ніж, ну, буде 1 мінус p. Ймовірність співпадання, так? І не менше, ніж одна друга. Ну, тобто ідея полягає в тому, так, щоб замість вхідного генератора розглянути інший генератор, між простою будовою, і збудовано простіше, так? Тому що вже залежить від меншої кількості змінних, ніж f.
взяти от цей генерал, статистичним аналогом, верхнім генераторам. Ну, тобто, наближення, да, у певному сенсі, до першого. Апроксимувати, наблизити, да, складний об'єкт, верхній генератор, рисунок, да, більш просто збудованим об'єктом, нижнім генератором. Да. Розв'язати задачу, яка поставлена для верхнього генератора, да, розв'язати її, ну так мовити, для нижнього генератора. Да. Ну, пам'ятаючи при цьому, або беручи до уваги те, да, що все ж таки гама відома для верхнього, а не для нижнього генератора. Да. Оця гама, що виробляється. Ну, як ось так, так? Да. Краще показати, так? Да. Це вихідна послідовність першого генератора. Так? Якщо записати у регістрі L1LK ті ж самі значення, які записуються в перших регістрі верхнього генератора, так? Ми не отримуємо от саме цю гаму, так? Але ми отримуємо якусь гаму. Так? Тобто гама виготовлена другим генератором, нижня. Яка буде, знаки якої, да, будуть співпадати, да, достатньо часто зі знаками гами виробленої верхні. Да. Чому часто? Тому що ймовірність співпадання цих знаків, да, зумов, які зазначені у ймовірностному описі, да, або генераторі. Ймовірності співпадання знаків, да, з умови випадкового рівноймовірного вибору аргументів, да, в даному віде мутації, аргументів обох функцій. Не за чистою вихідною послідовністю, а за спотвореною.
Тобто ми розмінюємо, так би мовити, да, складність одного роду вхідної задачі, багатоїсти, да, задача складна. Розмінюємо її на складність іншого роду. Да, реєстрів мало зараз. Да, але вихід спотворений. Він невідомий точно. Да, він невідомий точно, він відомий, значить, ну от. Зі спотворення, так? Ну і виявляється, що ідея дуже продуктивна взагалі, так? У криптоаналізі в цілому, ідея дуже продуктивна. Так, взяти задачу, складну, так? Ослабити її, тому що я буду спростити її, так? І отримати іншу задачу, яка є певним наближенням, у статистичному сенсі наближенням до вхідної складної, так? Ця друга задача, так, більш проста. Да? Вона проще розв'язується, але розв'язувати треба її за умови, що вхідні дані, за якими треба розв'язати, не точно відомі, а відомі зі спотвореннями. Так? Якщо ну, характер цих спотворень не надто утруднює розв'язання, так? То ми можемо отримати от, метод розв'язання вхідної задачі, який буде ефективніший за перевіреним. Це тривіальний момент. Зрозуміло, да? Це реальна ідея, дуже часто, дуже продуктивна, дуже часто використовується в криптоаналізі. Значить, розглянути спрощений варіант вхідної задачі, для якої точно відомі дані вхідні, да? Точно відомі. Розглянути спрощений варіант і вважати, що точно відомі дані для вхідної є спотвореними даними, да? Для нової задачі. Ця нова задача є простіша, але складності іншого роду виникають, пов'язані з таким нечітким, да, знанням, з неточним, да, з неточним знанням даних. Ну і що робиться фактично? Ну, майже максимальної продовжуємості застосовується. Застосовується майже максимальної продовжуємості. Тобто, власне, атака, да, тобто алгоритм відновлення життєвого стану виглядає таким чином. Якщо індекс нижній використовується, то це буде і
і за координати цього вектора. Ну, тобто, для такого кожного набору початкових станів перших карт лінійних регістрів суму. Да? А в чисності рекуренти, що виробляються цими регістрами. Да? І далі можна обчислити значення функції G від знаків таких рекурентів. Тобто, ось такі значення. Додаємо граму нашу. Так, і все це сумуємо, підсумовуємо, точніше. Все це підсумовуємо. Ну. Так, ну а те, довжина відрізку граму. Довжина відрізку граму. Який доступний нам, який нам доступний. Ну, тобто, що ми робимо? Да? Ми розглядаємо цей другий генератор, нижній генератор, функцію G. Функцію G. Який складається з карегістів. Перебираємо всі початкові стани цих регістрів, да? А вчислюємо вихідну послідовність. Чого генератора? Другу, так? Ось її знаки, так? Оце і той знак, і той знак. Вихідної послідовності, другого генератора. Який ми використовуємо у ролі статистичного наукового. Ну а далі фактично, що ця сума буде позначати? Кількість неспівпадань, да? Між послідовностями, кількість позицій, в яких вихідна послідовність другого генератора, да, відрізняється від фактичної грами, що в нас є. Від Зангенера це буде, да? Між грамою доступною нам, да? І такою, що виробить другий генератор при початкових станах зазначених X1 і так далі, X2. Ну і в ролі істинного набору початкових станів перших K-регістрів, який вибираємо набір? Ну для кого от ця кількість неспівпадань буде найменшою, да, найменшою. Ну вже, а так полягає в тому, що треба перебрати усі початкові стани X1 і так далі, XK перших K-регістрів. Да? Для кожного набору, що складається з таких станів, да? Треба обчислити значення цієї суми. Да? І, значить, вважати, значить, істину, мову шукана, набору початкових станів перших таких набір X1 плюс сапочку. Для кого всі, да, значення всі є найменшим за всіма X1 і XK. Для кого всі є найменшим. Тобто дуже природний спосіб пошуку істинного заповнення перших карантинів.
беремо такий набір заповнення, так, для якого вихідна гама вироблена другим генератором, найменше всього відрізняється від доступної гами. Так? Тобто беремо роль початкових заповнень карії цих суму. Такі варіанти їх заповнень, які виробляє гаму, що і найближче, найближче в сенсі відстані діаметра, до заданої гами.